Чим загрожує черговий транш МВФ пересічним українцям? Новину про майже укладену домовленість із Міжнародним валютним фондом більшість подає та сприймає як позитивну. Мовляв, гроші – то надія на розвиток. Проте насправді мешканці України навряд чи відчують на собі покращення. Навпаки, варто очікувати подорожчання в усіх сферах життя. У Світлани троє дітей, двоє неповнолітні, старша донька, студентка, тобто сама ще не заробляє. Усі витрати тягне на собі матуся. Маю роботу, мінімальна зарплата 3700, на роки виходить 2600 або 2500. Тільки комунальні послуги у мене обходяться 2000 в місяць. А накормити 4 чоловік на залишилися 500 – це просто смішно. Рівень нищети. Вони хочуть нас рабами зробити або зовсім деградованим народом. Отримання Україною чергового траншу від МВФ – це гарантоване подорожчання газу для населення, бо Міжнародний валютний фонд ставить врегулювання ціни на газ однією з умов. Міністерство фінансів підготувало аналіз проєкту «Нафтогазу». Згідно з цим документом, вартість газу для населення та підприємств з 1 квітня може вирости на 62%. За підрахунками експертів, при подорожченні газу інші комунальні послуги також зростуть у 1,5-2 рази. Ніхто не отчитується за отримані гроші, куди їх направили. Экономику разваливают, соцстрахование разваливают, медицину розвалюють, образування розвалюють. Куди йдуть ці гроші? Українці не встигають заробляти гроші, які доводиться віддавати за комуналку. Лідер громадської сили Загід Краснов упевнений, чергове подорожчання не наповнить державну скарбничку, а тільки збільшить кількість боржників. І в цю пастку влада загнала себе сама. Україна говорить, наше правительство говорить, що ми вам гарантуємо возврат кредиту тим, що уменьшимо розходи на пенсії, поднимая пенсионный возраст, то есть уменьшая количество пенсионеров. Мы вам вернем деньги, ваши транши или кредиты, тем, что сегодня поднимем цену на газ, в бюджет будет поступать больше денег и тому подобное. Все вопросы к правительству. З 2014 року кількість бідних людей зросла на 10,5 мільйонів. Громадян, які мають доходи нижче фактичного прожиткового мінімуму, побільшало до 17 мільйонів людей. При тому, зазначає Загід Краснов, допомогти населенню зменшити комунальні платежі реально. І не лише за допомогою модернізації комунальних систем. Український добичий газ, а у нас ми в рік добуваємо 20 мільярдів кубометрів. І це достатньо, щоб закрити повністю цей питання для комуналки, щоб этот газ продавали для украинцев. Что же касается для предприятий, предприятия пусть участвуют в рынке, пусть закупают по мировым ценам и производят свою продукцию. Але й того ніхто не робить. Натомість подорожчання. А наразі заборгованість українців за житлово-комунальні послуги вже складає понад 32 мільйони. Левтина Варава, Олександр Височин. Новини 9 каналу.